У Польщі вшановують пам'ять жертв Смоленської катастрофи. О 9:41 за київським часом біля президентського палацу оголосили хвилину пам'яті. Саме в цей час, 7 років тому, розбився літак польської делегації. Зачитали імена всіх 96 загиблих. Упродовж дня високопосадовці на чолі з президентом Анджеєм Дудою відвідають кладовище, де поховані жертви катастрофи. Увечері ж на головній площі Варшави відбудуться поминальні заходи. Опісля – марш пам'яті. Авіакатастрофа сталася 10 квітня 2010 року. Поблизу Смоленська на борту був президент Польщі Лех Качинський з дружиною, польські високопосадовці та духовенство. Вони прямували до Катині, щоб вшанувати пам'ять жертв тоталітарного режиму. Офіційна причина катастрофи – складні погодні умови. 2014 року Польща відновила розслідування. За оприлюдненими сьогодні даними, літак почав розпадатися ще в повітрі на висоті 900 метрів над землею.